Масовий обстріл Миколаєва. Постраждали 3 лікарні та 2 школи. Пошкоджено будівлі, готелю та музею. У Миколаєві в одному з районів міста мешканці кількох будинків за допомогою волонтерів облаштовують собі тимчасове укриття. Життя під обстрілами та новий прихисток – розповідь переселенки з селища Луч. Під обстріл близько опівнатретьої ночі потрапили 26 житлових будинків. У них загалом вилетіло 74 вікна. Повідомив міський голова Олександр Сінкевич. У 7 будинках частково пошкоджений дах. Серед таких – помешкання Ольги. Її будинок знаходиться в кількох метрах від місця влучання російської ракети. Я проснулася полтретього десь. И как раз с мужем первые взрывы начались. Где-то, я говорю, где-то в городе. И потом мы стали там возле туалета, где мы всегда прячемся, и в это время вот этот страшный взрыв. Соседская квартира была закрыта, открыла полностью. Окна на кухне выбили. Суттєво постраждали 3 лікувальних заклади. В них вибиті вікна, двері, понівечений фасад будівель. У кабінетах і палатах пошкоджені меблі та стеля. Приміщення засипані уламками. Сьогодні мені сторож десь у 2:30 ранку дзвонить. У нас прильоти. Він чудом залишився непошкоджений, тому що якраз вийшов по своїм фізіологічним мужам. Ракета упала буквально в 5 метрах від здання, від будівлі. І взривною вибуховою волною вибило не тільки вікна, а й скорежено все внутрі. Тобто це крило центру повністю унічтожене. Там і техніка, і оргтехніка, і інструментарії, і холодильники. Кондиціонерів все горівши, меблі, пристрої, дуже багато всього. Пошкоджень зазнали будівля готелю та музею. Під удари потрапили також освітні заклади, серед них 2 школи. Зруйнована будівля одного з миколаївських університетів. На годинник він зафіксував час прильоту. І Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти вдруге було понищено. А сьогодні відбулося нищення головного корпусу. Біля 70 вікон практично немає. 6, здається, дверей, які не підлягають поновленню. Знищена техніка, меблі, матеріальні цінності, які знаходилися в аудиторіях і в кабінетах. Але головне, що люди живі, цілі. Все це ми поновимо. Російські війська випустили по місту та області більше 5 ракет С-300, повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Сьогодні вночі 4 вересня російські окупанти вчергове обстріляли місто Миколаїв та область. По Миколаєву вчергове гатили ракетами з протиповітряної системи С-300. Наскільки нам відомо станом на зараз, можна сказати, буквально чудом залишився цей випадок без постраждалих, без травмувань та загибелі цивільного населення. В області посілили окупанти вчергове в елеватор, що є дуже знаковим, враховуючи те, що зараз відбувається експорт зерна. На місцях від самого ранку працюють комунальники, які лагодять електромережі, газові комунікації та водопровід. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. У суді Центрального району міста Миколаєва розглядається справа громадянина України, який звинувачується у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада. Обвинувачуваний перебуває у Миколаївському слідчому ізоляторі та брав участь у черговому засіданні у режимі відеоконференції. Наразі, як сказав суддя Володимир Алєйніков, це звична практика, оскільки підрозділи Нацгвардії мають більш важливі завдання, ніж конвоювання підсудних. Органи досудового розслідування та публічне обвинувачення стверджує, що громадянин України Петров Сергій Анатолійович за завданням представників Російської Федерації здійснював фотографування та передачу через месенджер Telegram
представнику іноземної держави Російської Федерації відеообразів приміщень однієї з військових частин міста Миколаєва та приміщень і входів до будівель силових структур, які також розташовані у місті Миколаєві. Під час підготовчого судового засідання громадянин Петров Сергій Анатолійович, скориставшись своїм правом, заявив клопотання про розгляд справи у колегіальному складі суду. На розгляд справи у саме у такому складі суду, а саме у складі трьох професійних суддів, він має право з огляду на те, що санкція частини 1 статті 111 Кримінального кодексу України передбачає покарання у розмірі від 12 до 15 років позбавлення волі, тобто цей злочин є тяжким злочином проти основ національної безпеки. За таких умов особа має право заявити відповідне клопотання, і законом не передбачена можливість за будь-яких обставин відмовити у задоволенні цього клопотання. В ніч проти 5 вересня був нанесений ракетний удар по промисловому підприємству на околицях міста Миколаєва. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів, атаковані населені пункти Первомайської, Янгульської та Березнегуватської громад. Також ракетного удару зазнали міста Вознесенськ та Очаків. В результаті обстрілів трапилися пожежі, постраждали житлові будинки та інші господарські будівлі. Є постраждалі. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 501 людина. Протягом 4 та 5 вересня на території Миколаївської області зареєстровано 9 пожеж, 4 з яких – в результаті влучання боєприпасів та їх уламків. Вранці 4 вересня після ворожого обстрілу горіли складські приміщення наземного зберігання зерна на території зерноскладу у місті Вознесенськ. Пожежу ліквідовано на площі 100 квадратних метрів. В день російські війська снарядами зруйнували та спалили житловий будинок у селищі міського типу Первомайське Первомайської територіальної громади Миколаївського району. Загасили пожежу на площі 120 квадратних метрів. Також ворог посілив по селищу міського типу Березнегувати, де зайнялися складські приміщення одного з місцевих підприємств. Сталося це в день близько 12-ї години. Пожежу ліквідовано о 14:38 на площі 50 квадратних метрів. Вночі через обстріли горіло складське приміщення. Пожежу, яка виникла в результаті влучання боєприпасів та уламків від них, ліквідували вогнеборці на площі 30 квадратних метрів. Інші 5 пожеж не пов'язані із веденням бойових дій. Втрати російських військ станом на 5 вересня. Особовий склад – близько 49800 осіб. Танки – 2068 одиниць. Бойові броньовані машини – 4459 одиниць. 1157 артилерійських систем, 294 реактивні системи залпового вогню, 156 засобів протиповітряної оборони, 236 літаків, 867 безпілотних літальних апаратів, 206 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3286 одиниць, спеціальна техніка – 107 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 205 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Пані Олександра сидить разом з сусідками в підвалі на своєму спальному місці. Вони тут всі підписані. На кожній ковдрі лежить папірець з прізвищем та адресою людини, яка в разі тривоги тут сидітиме або спатиме. Да, своє місце. Ну, були такі часи, що і по двоє приходилося. Так тих-то не було. На стулі, ось, смотрите, там ряд стульців, скам'ячки стояли. Ми на скам'ячку, там какое-то кресло, вот там тулились, тому що цього нічого не було. Ми сюди ходили приблизно, ну, июль, вот точно ми туди дуже часто ходили, тому що ви самі бачите, які тут були обстріли, як це все було страшно. Все власноруч, здебільшого жіночими руками, а волонтери вже допомогли облаштувати прихисток. Матраци, ковдри, подушки, піддони. Ірина Пишнєва розповідає, що для облаштування цього укриття збирали все та від всіх, хто міг надати допомогу.
По-перше, ми робили абсолютно все. Тут прибирали, тут ми стільки мусора винесли. ЖЕК не нам, ну, навіть людини не допоміг. Потім ми знайшли сусідів, які допомогли нам привезти на добровільних засадах палети дерев'яні. Ми ці палети поставили, спочатку ми вирішили на кирпичики ставити, камінчики. А потім подумали, що на шинах буде краще. І от дивіться, от на цих от людей, от, і возрастні, і молоді, як вони все це таскали. Майна тут більше, тому люди організували цілодобове чергування. Змінюються по черзі. Сьогодні волонтер Віктор з командою сюди довезли матраци, ковдри, свечопічку, холодильник тощо. Чоловік розповідає, що вже опрацьовано понад 50 приміщень. Гроші на закупівлю необхідного від міжнародних фондів. Ми облаштували вже 66 бомбосховищ. І крім того, ще 6 будемо облаштовувати. Тобто всього, завдяки допомозі цих фондів, ми облаштовуємо 72 бомбосховища в місті Миколаєві. Стан таких приміщень, а саме їх ремонт, утримання і доступ до них, йдеться про тимчасові укриття, регламентовані законом, говорять в департаменті житлово-комунального господарства міста. Є профільний закон, закон України про те, як саме може співвласник, він номер 417, про особливості здійснення права власності багатоквартирного будинку. От саме він, його норми забезпечують права співвласників, як апріорі використовувати спільну сумісну власність. Без згоди співвласників жодна управляюча компанія не може користуватися їх спільною власністю, в тому числі і підвальними приміщеннями. Якщо в тарифі за квартплату є стаття утримання підвалів, то ремонтувати їх має той, кому нараховують гроші за квартплату. Якщо ні, то гроші на такі ремонти не закладаються. Загалом в Миколаєві внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено понад 6 сотень багатоквартирних будинків, розповів Володимир Ніколайчук. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Ми спокійно тут живемо. Жила я раніше в селищі Луч Миколаївської області. Бомбили сильно, снарядами стріляли нас. Ми жили в бомбоубіжищі, а потім я вийшла, мій дім розбитий, криша, дах розбитий, вікна волною зривною вбиті, внутрі в поміщенні, готовили на мангалах щось так на вулиці, боялись, в страхі жили. Прийшов автобус від Красного Христа, нас вивезли. Вот. Добровольно, ми швидко побрали швидко речі, ще в марті місяці. Дуже швидко, хорошо, ночували там в одному місці, але за нас заботились, привезли в друге місце. Ви самі евакуювалися чи з кимось, ну, із рідних? Самі, я сама, я одинока, в мене немає сім'ї, немає дітей. Я не знала про цей пункт, я жила на сьомій квартирі, але квартира не важна, там зимувати неможливо. То підказали прийти сюди. Слухайте, мене прийняли з дорогою душою. Дуже колектив вежливий, внимательний, щоб мир був швидше, щоб вертатися нема куди. Там продовжалась бомбіжка, в селищі Луч всі дома розрушені, нема куди вертатися. Ну, от, можливо, у вас є якесь заняття, яким ви можете відволіктись від війни? Читаю, можна, звісно, я купляю немножко там журнали, газети і ходжу в церкву. Я чую, люди невіруючі, церква близько. Дай Бог, щоб дожити до миру тільки, і все. Тільки б до миру дожити. Ми всі тут живемо, а ми всі вдома. А вдома немає.